ця кімната, це наша спальна кімната. Ось тут спить мій тато. Ласка Божа, що це вікно його не зачепило. Завжди в п'ятницю ввечері, перед вихідними, я своєю сім'єю приїжджаємо до батьків. У мене двоє маленьких неповнолітніх дітей. Тут чоловік сином спить, на цьому ліжку я з донечкою сплю. Дякувати Богу. Я не знаю, чи ангел-охоронець нас відвів, чи хто. Ми в останню хвилину передумали їхати сюди. Кажу до чоловіка, мабуть, ми не поїдемо. Все рівно свято, такої роботи аж не буде. Приїдемо, кажу, вже зразу святкувати. Криша з усіх боків. Ласка Божа, що ще син поїхав, от не було тут нікого. Просто його позгрібали, розумієте, такого всього, а летить, ще вікна летять. Ну це. Скільки стекла було всього на цьому, що... У мене мама померла з Чернігова, то там тихий ужас. Я там надивилась такого страхоття, приїхала, так плакала, кажу, люди, ми ще тут живемо, в нас нічого страшного нема. На тобі. І в нас уже біда. Там кусок тут такий, то було там вікно, вікно вирвали. Ото вікно, вон десь кухню вирвали в мене. І там стелі трохи, двері було повідкривало, озривало замків. О, Господи! О, вікно вибивало здовж тут. О, двері погонило. Тут мама живе. Мама сама і була вдома сама. І тут мама спала. Тут спало на нього. Вікно сюди, але ми вже його прибирали. Я цього ще не отямилася, а воно бахнуло і на мене впало вікно. Прямо зі склом? Зі склом, тільки так, що на морду ні, а на ноги. На ноги і на живіт впало. А не порізались? Ні, що не порізала, не порізалася. Ми розуміємо, що десь це орієнтовно не менше 400 домоволодінь. Пошкоджені будинки, домоволодіння різного типу, пошкоджені комунальні заклади, садочки, школи, будинки культури. Пошкоджено дах, пошкоджено вікна. В окремих будинках або домоволодіннях впала стеля. Загиблих немає, є легко травмовані двоє людей від уламків скла, від вікон. Також в шоковому стані звернулись по медичну допомогу четверо жінок. На даний час створено 9 бригад, які ходять по постраждалих населених пунктах, здійснюють, складають акти завданих збитків. Будуть паралельно розпочалися роботи по відновленню, стікляться зараз вікна, поправляються дахи, потрошки підвозиться будівельні матеріали, шифер, стекло, клейонка.